Ігрові ноутбуки все частіше стають кращим вибором не лише для геймерів, а й для професіоналів, контент-мейкерів, 3D-художників, стрімерів та інших. Саме зараз я розповім тобі про нереально крутий, неймовірно потужний та дуже красивий ігровий ноутбук Lenovo Legion 5 Pro. Дизайн ноутбуку не кричить про те, що він геймерський. Суровий монолітний корпус, виготовлений з металу в комбінації з якісним пластиком. Пластик, до речі, використовується лише на верхній частині топ-кейсу. Ось там, де клавіатура. Не здається хитким чи неякісним. Конструкція відчувається дорого та дуже надійно. А про геймерську спадщину ноутбука можна здогадатись лише через фірмовий логотип з підсвіткою, яку можна відключити, натиснувши клавішу FN плюс L. Шарніри настільки міцні, що коли ноутбук прийде в негідність, ти зможеш використовувати їх на своїх вхідних дверях. І звісно ж, тест на MacBook Legion 5 проходить із легкістю. Нереально зручне розташування портів. Всі основні порти знаходяться позаду. Каболі вам не будуть заважати під час ігрових сесій. Але вони врахували те, що може бути потрібно під час ігр, було під рукою, щоб не тягнутись якби, через монітор назад. Зліва знаходиться 3,5 мм комбінований аудіороз'єм та дисплейпорт через USB Type-C. З правого боку тумблер для вимикання веб-камери та USB 3.2. Позаду RJ45, дисплейпорт через USB Type-C, 3 USB 3.2, HDMI та вхід для зарядки. Legion 5 оснащений 16-дюймовим IPS-дисплеєм з співвідношенням 16:10, який помістили в корпус від 15-дюймового ноутбука. Максимальна роздільна здатність 2560 до 1600 пікселів, контрастність 1200 до 1, 10 біт, HDR, 100% охоплення sRGB та профілі калібрування від самих Pantone. Також є підтримка Dolby Vision, NVIDIA G-Sync, AMD FreeSync, а яскравість 500 ніт, що є достатньо високим значенням для ігрових ноутбуків, тому що зазвичай в ігрові ноутбуки влаштовують дисплеї з яскравістю 300-400 ніт. Частота оновлення кадрів до 165 Гц та час відгуку в 3 мілісекунди дасть тобі змогу бути на крок попереду суперників. Пристрій обладнано клавіатурою Legion True Strike з м'яким і глибоким ходом клавіш. Набрати текст та грати на цій клавіатурі дуже зручно. Цією конфігурацією передбачено 4-зонна RGB підсвітка, яка зручно налаштовується у фірмовому додатку Lenovo Vantage. Що стосовно звуку. Звук тут дуже приємний. Один із кращих, які я чув на Windows ноутбуках. Доволі чистий та об'ємний, але не вистачає дуже низів. Давайте послухаємо. Це повна гучність. Як для Windows ноутбуків, повторюсь, звук тут дійсно дуже класно. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійну Windows 11, що є характерною рисою для ноутбуків зі Штатів. Користуючись ліцензійною Windows 11 та ще й з коробки, в першу чергу ви економите свій час та нерви, забезпечуєте більшу безпеку вашим персональним даним та отримуєте стабільну роботу на повній продуктивності вашого девайсу. Lenovo Legion 5 Pro обладнаний потужним процесором AMD Ryzen 7 5800H з 8 ядрами, які можуть обробляти до 16 потоків даних одночасно. За швидке реагування системи на команди та запити відповідає оперативна пам'ять стандарту DDR4 об'ємом 16 ГБ, можна розширити до 64. Дві планки не розпаяні, і відповідно їх можна замінювати. За створення реалістичної графіки в цій моделі відповідає відеокарта RTX 3070 на 8 ГБ з підтримкою технології трасування променів з TDP на 140 Вт. Повністю розкритий потенціал. Так, ви правильно зрозуміли, це не Max-Q. Тести цього заліза в бенчмарках та іграх можете бачити на екранах.
ноутбуці використано інноваційну систему терморегуляції Legion ColdFront 3.0. Ця система охолодження вирізняється інтелектуальною системою забору повітря, двома вентиляторами з турбонаддувом, вентиляційними отворами під перемикачами клавіатури та чотирьохканальною вивідною системою. І дійсно, охолодження дуже ефективне та не підпікає руки під час довготривалих ігрових сесій. Шум від охолодження досягає не більше 50 дБ. Це один із найтихіших ігрових ноутбуків, якщо взагалі можна такий термін приміняти до ігрових ноутбуків. Дякую всім за перегляд. Кому сподобався цей ноутбук та відео, ставте вподобайки та пишіть в коментарі, щоб замовити його. А щоб не пропустити наступні відео, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок. Всім мирного неба! Не забувайте донатити на ЗСУ, щоб наблизити нашу перемогу разом. Слава Україні, слава нації та Російській Федерації! Так не хочеться віддавати цей ноутбук. З ним так добре, по-домашньому, затишно. Прощай, малюк. Я буду сумувати.